Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від того, хто є, хто був і хто має прийти. І ми завершуємо Адвент і цьогорічний цикл проповідей на родовід нашого Господа із Євангелія від Матвія. Знову ті ж самі вірші, перший, шостий, сьомий, ну і восьмий частково. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. І далі. А Єсей породив царя Давида. Давид же породив Соломона від Урієви. Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа. Асаф же породив Йосафата, а Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію. Ми бачимо цей царський родовід цього року ми проходимо від Давида, від Урієвої королеви, яку син Соломон посадив на престолі разом із собою, як ми згадуємо. Сам мирний цар Соломон, царство Давида і Соломона найбільше, квітнуче. Ну і Рехавам або от Ровоам з грецького тексту і так, як перекладено у нас. Це була наша тема минула, вже почався занепад, царство поділилося. І сьогодні у нас в центрі дві особи, син Ровоама Авія, або Авіям, в хроніках і в царях по-різному пишеться це ім'я, і Асаф або Аса, так як редактора Гієнківського перекладу дають в старому заповіті Аса на останньому складі наголос, цар відомий. Ну і почнемо ми з того, що ще раз пригадаємо, що все ж таки в центрі, скільки б ми не говорили, про Давида, про Соломона, про Вірсавію, про Рехавама. Минулий рік ми говорили про патріархів Авраама, Ісака, Якова, Юду і Тамару. Скільки б ми над цим не думали, але головна особа, яка в центрі писання, як каже в Івана 5:39 наш Господь, дослідіть писання, думаєте, маєте вічне життя, але вони свідчать про мене, каже Ісус. Коли ми думали про Давида, роздумували над його життям, який названий мужем по серцю Божому. Чому такий грішник, в принципі, був названий мужем по серцю Божому? Нам і сьогоднішнє слово, якого ми будемо торкатися, буде говорити про Давида, як про того, який був досконалий в усьому, крім гріха із Вірсавії і Урії. Але, строго кажучи, ми пам'ятаємо інший гріх такий яскравий, коли Давид вирішив переписати все царство, певно хвалячись собою, там, своїми успіхами, розбудовою своєю, і Бог за це його покарав. Пам'ятаємо, маровиця ця була. Ми навіть на початок ковід-карантину цей текст брали в 20-му році для проповіді. Перша дистанційна у нас була проповідь. І Давид може бути названий мужем по серцю Божому тільки завдяки Христу, про якого сказав Господь кілька разів у Біблії, починаючи з другого псалма, а потім повторює і на хрещенні, і на горі Преображення. Це син мій улюблений, в якому моє уподобання. Його слухайтесь. Коли ми думаємо про Соломона, сина, про мудрого Соломона, то можемо пригадати слова Христа, який сказав, що Соломон був мудрий, цариця з півдня прийшла послухати його мудрості, але тут більший, ніж Соломон, мудріший, ніж Соломон. І саме при Соломоні був побудований храм, ми це пригадували, роздумували, він освячував той храм, слава Божа зійшла тоді. Але що каже Христос юдейським лідерам? Тут більший, ніж храм. Наш Господь прийшов наповнити храм і своїм вченням, і самим собою. А коли ми згадаємо смерть Ісуса, то завіса в храмі розірветься, коли Він помре. І розпочинається епоха нового заповіту і поклоніння в Дусі і істині. Вже тепер поклоніння не прив'язане до одного місця. Ну, поки ми в дорозі до цього,
І очікуємо. Звісно, тут в реальному нашому часі ми очікуємо і готуємо серця до другого приходу Ісуса Христа. Але разом з тим уявляємо, як старозаповітні віруючі очікували Його втілення, Його першого приходу. І минула тема Рехавоам. Невірний, Біблія каже, марнославний. Але тим не менше Господь ради Давида, а читаємо, заради Христа, який прийде із стеган Давида, він залишає коліна Юди, яке було обрано ще давно, в часи патріархів. Ми згадуємо цю скандальну історію з Тамарою, і саме через неї іде генеалогія Спасителя, і далі через Давида. І далі от через Рехавоама. Ну, разом з тим ми знаємо, що Південне царство було не тільки із Юди Каліна, але і з Веніаміна. І коли ми з сьогоднішнього нашого часу дивимося на Новий Заповіт, ми згадуємо великого веніамінівця, який нам пояснив Писання найкраще. Це Савла, який став святим Павлом. Отже, незважаючи на всю невірність Рехавоама або інших нечестивих ізраїльських і тим більше юдейських царів, саме в Юдеї тривала храмове служіння і була Божа присутність. І звучало слово, і були вірні, тому що віра від слухання. І ось наш перший цар, це син Рехавоама або Ровоама, якщо брати Матвія, це Авія або Авіям. Дивлячись на його життя і коротке правління, близько 3 років, ми можемо повторити приказку, що бур'ян породив бур'ян. Невірним був Рехавоам, який перейняв невірність Соломона останніх років свого царювання, і невірним був і цей цар. Але він був царем Юди, і Бог поклявся, що він збереже це коліно заради Христа і заради нашого з вами спасіння. І ми можемо прочитати із перших царів 15 спочатку, а потім уже перейти до хронік. В царях не так багато сказано про наших сьогоднішніх царів, а більше саме в книзі в других хронік. Отже, 15 розділ, перші 3 вірші. А 18 року царя Єровоама, тобто Ізраїльське царство, оцей, що вів поклоніння тельцям, Неватого сина, над Юдею зацарював Авіям. 3 роки царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Мааха, а Весаломова дочка. І він ходив в усіх гріхах свого батька, які той робив перед ним. І серце його не було все з Господом, Богом своїм, як серце його батька Давида. Ну і прочитавши вірші з попереднього розділу про Рехавоама, ми можемо пригадати більш детально ці гріхи, в яких ходив Рехавоам, відповідно, і Авія. Це 22-24 вірші. І тут ті, хто упорядковували літописці першу книгу царів, я так уявляю собі умовного Нестора літописця давньоєврейського. Ми знаємо, що були різні джерела, коли ми читаємо ці історичні книги, прозорливців, пророків, книжки, і, очевидно, із них оця компіляція, оцей літопис склався, то тут у 22-му вірші Святий Дух і упорядник цієї книги кладуть відповідальність не тільки на царя, а взагалі на все коліно. А Юда робив зло в Господніх очах, і вони гнівили його більш від усього того, що чинили їхні батьки своїм гріхом, яким грішили. А також вони будували собі жертівники на пагірках, і стовпи, і астарти на кожному високому вгір'ї та під кожним зеленим деревом. І також були блудодії в тому краї. Вони чинили всю гидоту тих людей, що Господь прогнав їх від Ізраїлевого обличчя. Тобто бачимо таку неприглядну картину.
І ми бачимо, що тут відповідальність на всіх людях і різноманітне поклоніння неправдиво було наочно. Далі ми бачимо в перших царях, в тому ж 15 розділі, 7-8, де мало написано про Авіями, а решта Авіямових діл та все, що він зробив, ось вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І війна точилась між Авіямом та між Єроваамом, і спочив Авіям зі своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Аса. Ну, поки що ми не будемо приходити до сина, а за порадою нашого літописця, Бога натхненного, звернемося саме до других хронік. І ми побачимо, що все ж таки, коли Господь опікувався цим царством, то все не так погано, коли навіть є духовний занепад. Все ж таки і цей цар, і народ разом з тим, що поклонялись як язичники, усіляка гидота була, певне й жертвоприношення дітей, оця і храмова проституція, бачимо, блудодії були там різноманітні. Оці стовпи Астарти стояли, ну це так аналогія певна, Венери, Афродити, богиня плідності навіть більше отут була вона з таким акцентом. То все ж таки в хроніках у нас є більш оптимістична картина, 13 розділ. Починаючи з 3-4 вірша, ми бачимо, що зачав Авія війну з військом хоробрих вояків, а Єроваам приготовився до війни з ним з 80 тисяч вибраних мужів хоробрих вояків. Тобто бачимо, північне царство Ізраїль воює із південним, із Юдеєю. І ось встає Авія і звертається до Єроваама і до всього Ізраїля перед битвою. І знаєте, от мене вражає ця промова цього невірного царя. Виходить щось таке, знаєте, як у нас от інколи можновладці, президенти виступають, такі там на Різдво можуть привітання зачитати. Ну прямо як євангельський пастор проповідує. Ми бачимо, що можливо їхнє життя не є таким досконалим. Не знаю, може і наше не таке досконале, а їхнє воно на очах у нас помітне. Але от послухайте, з якою промовою звертається тут Авія. «Послухай мене, Єроваама та весь Ізраїлю. Чи ж не вам знати, що Господь, Бог Ізраїлів, дав Давидові царство над Ізраїлем навіки, йому та синам його соляною умовою?» Ну, далі тут про бунт Єроваама він говорить. Далі дуже серйозні звинувачення в адресу неправдивого поклоніння Єроваамового. Тому що тепер ви говорите, щоб бути сильними проти Господнього царства в руці Давидового сина, а вас велика кількість, і з вами золоті тельці, яких Єроваам понароблював вам за богів. Чи ж ви не повиганяли господніх священників, Ааронових синів та левитів, і понаставляли ви собі священників, як ставлять народи цих країв? Кожен, хто прийде, щоб посвятитися молодим бичком та сімома баранами, то стає священником для того, що не є Богом. А ми, Бог наш Господь, тобто Яхве, Цущий, і ми не полишили його. Ну, звісно, коли ми бачимо, що каже Святий Дух і в хроніках вище, і в царів, то, звісно, це якраз не так. Але, можливо, це більша пропаганда великою мірою. Але в складний час, як тривога, коли велика битва, коли битва проти більшої армії, 10 колін проти 2 колін, чи навіть там 1,5 коліна, можливо, то от як тривога, то до Бога. Ну і таке типове вихваляння власним правильним поклонінням, але воно було обґрунтовано. А ми, Бог наш Господь, і ми не полишили його, а наші священники, що служать Господеві, це Ааронові сини, а левити при службі. І також далі про збереження усіх обрядів, які прописані були в Торі, каже нам цар. Ну і все ж таки найголовніше підсумок такий. Ось з нами на чолі Бог.
і священники його, і голосні сурми, щоб сурмити на вас, Ізраїлі сини. Не воюйте з Господом Богом вашим, бо вам не поведеться». І незважаючи на всю перевагу ізраїльтян Північного царства, ця битва програна. Звісно, Авія не зміг повернути під свою владу це царство, але тоді здобув велику здобич. І за короткий час, в принципі, Господь забирає життя у Авії. І, знаєте, якби він довго царював би, хто знає, що було б? А так ось в коротке царювання така яскрава позитивна сторінка. І, дорогі брати і сестри, дивлячись на цього невірного царя, сина невірного царя в свою чергу, що ми можемо взяти для себе? Перше, шануємо нашу владу, умовно наших царів, тих, хто поставлений в нашому демократичному суспільстві, через український народ, президента, Верховну Раду, інших. Ми обираємо, ми поділяємо цю відповідальність, але за цією владою стоїть Бог. І ті благословення, ту стабільність якусь, і ті благословення в час війни, уявіть, не було б влади. Хто б зараз би нам відновлював опалення, освітлення, і як би ми збиралися? Достатньо згадати цей жахливий випадок в Ізюмі, коли бомба впала на будинок п'ятиповерховий, близько 50 людей загинуло, і вони загинули не всі, я так розумію, від того, що фізично просто були вражені, а просто їх ніхто не розкопував з-під завалів. Ніяких служб надзвичайних ситуацій не працювали. Тому ми шануємо світську владу, тому що Римлян 13 каже, що вона займається тим, що збирає податки і має справедливо їх розподіляти, карати злочинців, от в даний момент захищати нас від агресора зовнішнього, захищати від розбійників, скажімо так, від криміналу внутрішнього. Але також, коли ми бачимо такі гучні промови наших можновладців про Христа, і у нас буває така спокуса сказати, та ну ми що, не знаємо, який він корумпований, а таке говорить, то я пропоную пригадати Филип'ян 1,18. Павло каже приблизно так: «Щиро Христос проповідується, чи облудно Христос проповідується, я радію». І ось, коли Господнє ім'я призивається, тоді він і довершить справу. Оце така історія у нас із одним із царів, із Авією. Але люблячий Господь опікувався своїм народом, і він поставив іншого царя Асу. І тут якраз уже бур'ян не породив бур'ян. Позитивна яскрава сторінка була в служінні Авії, і, як ми побачили, він не такий, то вже був і відвертий безбожник. А щоб уже відвертих згадати безбожників, то нам вже треба подивитися на подальшу історію Ізраїльського царства, на царя Ахава, а особливо на його дружину Єзавель. Тобто тут все було не так погано, і ось Бог дає побожного царя, цього царя Асу. Перших царів, 15 розділ, ми читаємо, 8 вірш той прочитали, що замість Авіяма зацарював Аса. І він царював в Єрусалимі 41 рік, а ім'я його матері Мааха, Авессаломова дочка. І робив Аса добре в Господніх очах, як батька його Давид. І вигнав він блудодіїв із краю, і повикидав усіх башків, яких порабили були їхні батьки. І далі ми бачимо безкомпромисність таку, ну, теологічну і практичну, практичного богослов'я. І навіть матір свою Мааху, і її він позбавив права бути царицею, бо вона зробила була ідол для Астарти. І Аса порубав ідола її та й спалив у долині Кедрон. У нас в нашому календарі на День Реформації зазвичай ми читаємо про старозаповітну реформацію царя Єзекії. Також ми можемо пригадувати дуже яскраву, я люблю пригадувати реформацію царя Йосії, коли книга закону була знайдена. Але ось у нас ще один дуже яскравий реформатор, який
сам повертається, і народ повертає до правдивого поклоніння. Справа була в тому, що храм і раніше працював, і про цих царях, які відійшли від Господа, але ось така свобода віросповідання була, ввів світську свободу віросповідань той же Рехавам, той же Авія підтримував, але це не був Божий задум для того часу. Бог мав зберегти цей народ у правдивому поклонінні. Знов таки, як ми минулого разу Римлян 9 читали, щоб богослужбу зберегти, слово, обітниці, ну і головне, щоб тілом прийшов Христос. Це в центрі наших роздумів, цих адвентних і минулого року, і цього, коли ми роздумуємо над генеалогією нашого Господа. Отже, Бог поставив побожного царя, і ми тепер знову переходимо до хронік других, тому що там набагато детальніше все описано. 14 розділ, з першого вірша починаючи, Аса повсував всі жертовники чужих богів та пагірки і порозбивав кам'яні стовпи для божків і постинав святі дерева. Ну, поклоніння було, знаєте, коли ми читаємо давню грецьку літературу, латинську літературу, античну, то там завжди були от такі поклоніння якимсь німфам, наядам. І в нашому язичності щось таке було присутнє, ну, може, в трохи інших формах, але суть та сама. І ось цар наказав Юді далі звертатися до Господа, Бога батьків своїх, і виконувати його закона та заповідь. Тобто ми бачимо, що от упорядники цих книг кладуть відповідальність найпершу на царів за занепад віри, ну і також на народ. Отак само і вам, дорогі брати і сестри, коли щось у нас, не дай Бог, в парафії не так, то не треба всю відповідальність складати на пастора, який в чомусь помиляється, але ми священство царське і маємо всі разом виправляти якісь негаразди, які є, а не йти легким шляхом. І далі цей побожний цар вводить це поклоніння, але війна. Війна, як і в нашому випадку, 14 розділ, вірші з 8 починаючи, у нас приходять ефіопляни, кушиянин Зерах, із військом у 1000 тисяч та з 300 сотнями колісниць. Ну, 1000 тисяч, це, очевидно, звучить, як, знаєте, в давньоруській мові тьма. Так, дуже велика кількість. І ми бачимо цього царя, який на рівні спочатку поклоніння виявився вірним. І проводити ці реформи, уявляєте, було дуже важко, коли люди чіплялися за це язичницьке поклоніння. А далі йому приходиться свою віру і особисту мужність випробовувати як полководцю під час війни. І Аса робить те, що належить віруючій людині. Він кликнув до Господа Бога свого: «Господи, нема кому крім Тебе допомогти безсилому. Допоможи нам, Господи, Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч, Господи. Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе». Ситуація, мабуть, близька до нашої. Величезна армія проти не такої великої країни. І як відповідає Бог: «Побив Господь кушиян перед Асою та перед Юдою, і кушияни повтікали». І після цього натхнений Аса, натхнений іще і перемогою, і пророцтвом Азарії, пророк приходить і каже царю: «Послухай мене, Асо, та весь Юда і Веніамини. Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете його шукати, дасть себе знайти. А якщо ви полишите його, полишить вас». Ну, здається, нічого нового. Ми всю Біблію читаємо, в книзі повторення закону все це пророковано. Далі пророки от весь час будуть говорити: ви полишили Бога. Ми згадували Шимаю минулого разу, який приходив і теж Рехаваму проголошував те ж саме, що ви покинули Бога, і тому на вас приходять нещастя. Коли ми покидаємо Бога масово, от коли нема євангельської віри в народі широко,
тоді приходять нещастя. Коли Христос не царює в наших серцях, в наших домах, не править, тоді приходять занепади в наші доми і без війни. І ось Азарія пророкує про те, що буде добре, коли цар буде і народ буде із Богом, то Аса, почувши ці слова, він зміцнився і тоді іще радикальніше провів оці свої реформи, повикидав поганські гедоти за всього краю Юдиного та Веніамінового та з міст, які він здобув з Єфремових гір. І відновив Господнього жертівника, що перед Господнім притвором. Тобто бачимо, як хроніки оповідають, очевидно, більше реформи пішли вже після цієї перемоги. Зміцнився у вірі наш царя Аса. І ось він зібрав усього Юду і Веніаміна та тих, що мешкали часово з ним. І зверніть увагу, ми часом забуваємо так, обмежуємо Південне царство саме до Юди і Веніаміна. Але коли війни, ми зараз відчуваємо, які міграції, внутрішньо переміщені особи бувають, біженці, так? І ось все ж таки багато людей із Єфрему, із Манасії, із Симеона були саме на території Юдеї. Бо дуже багато поперебігали до нього з Ізраїля, коли побачили, що з ним Господь, його Бог. Все ж таки люди мають спрагу до правдивого поклоніння. Тому що скільки не став ці ось жердини Астарт, це серця не наповнює. І коли вони бачать вірність, то приходять і люди вірні, ті, хто шукають. Збираються вони в певний день, приносять жертву, і ввійшли вони в умову, щоб звертатися до Господа, Бога їхніх батьків, усім своїм серцем та всією своєю душею. І це нам пригадує і Тору, П'ятикнижжя Мойсеєва, і це всією силою, всією душею пригадує і трактовку, і підсумок закону нашим Господом Ісусом Христом. І знов-таки відновлюються серйозні закони, які карають тих, хто відходить від правдивого поклоніння. І прекрасне свято, сурми, ріг, все це відбувається. Завіт з Богу людей, розірваний знов-таки попередніми царями. Таке, коли було неправдиве поклоніння змішане з правдивим, коли правдиво терпілось чи неправдиво терпілось, не поймеш, хто там уже ким заправляв. Але ось Аса або Асаф, як по Матвію, він повертає народ. І наслідки цього, коли Господь із народом своїм. Господь дає мир. Господь дає мир близько 30 років. Ось 15-19. Війни не було аж до 35-го року царювання Аси. І ми всі тепер розуміємо, як ніколи, раніше більше в теорії, тільки старші люди, яких уже мало залишилося на цьому світі, пам'ятали, наскільки мир благословений от на практиці в порівнянні із часами от Другої світової війни. І тепер ми можемо зрозуміти з вами, наскільки це велике благословення було. 30 років миру приблизно. Але під кінець царювання знов війна із Ізраїлем, з Північним царством. Там новий цар Баша. 16 розділ каже, що 36-го року царювання Аси пішов Баша, Ізраїлів цар проти Юди, будував Раму місто таке, блокував, знаєте, як у нас облоги були, як Крим забраний, там Чорне море блоковано. Армії підведені. От такі от заходи проводив і цар Баша. І що робить тоді Аса? Він складає умову із Сирією. Виніс срібло і золото із скарбниць Господнього дому і посилає до Бен-Гадада, сирійського царя, і просить того зламати союз військовий із Ізраїлем і каже, давай будемо з тобою, бо з давніх давен, ще від Давида, була спілка, була угода, мир між Давидовим домом і між домом Бен-Гадада, сирійським царством.
І ось приходять ці, руйнують північні околиці Ізраїльського царства сирійці. І Баша, як це почув, то він вже перестає будувати Раму, спинив працю, наче мир. І от кожен раз, коли читаєш і дивишся на це з погляду нашого світського, думаєш, розумну політику цар провів, так? Звернувся по дипломатичним каналам, вирішив цю ситуацію. Але це все розумне в очах наших, але не в очах Божих. Тому що приходить пророк інший, Ханані, у нас 7-го вірша це описано, до царя, і каже, через те, що ти спирався на сирійського царя, а не сперся на Господа, Бога свого, тому втекло з твоєї руки війська сирійського царя. Чи ж не були кушияни, оці тьми, тисячі тисяч ефіоплян, чи ж не були кушияни та ливіяни військом дуже великим, колісницями і верхівцями дуже численним? Та коли ти сперся на Господа, він дав їх у твою руку. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцняти тих, у кого все їхнє серце до нього. Тому зробив ти нерозумно, бо відтепер будуть у тебе війни. Тобто захотів ти на свій глузд вирішувати питання війни і миру, ну будеш воювати тепер. Розгнівався Аса на прозорливця, такий прекрасний цар, так? Стільки років, 41 рік царювання, навів такий лад в державі, здається, в поклонінні. Стільки років миру було. Але, як ми кажемо, один гріх він перекреслює дуже часто багато хорошого, що було. І Аса кидає до в'язниці цього пророка, бо він розгнівався за нього. І став Аса тиснути декого з народу того часу. І кінець кінцем нас оповідається про те, що Аса занедужав 30-го і 9-го року свого царювання на свої ноги, і хвороба його була тяжка, та й у хворобі своїй не звертався він до Господа, а до лікарів. І спочив Аса зі своїми батьками і помер 40-го і 1-го року свого царювання. Ми бачимо в даному випадку, певна проблема не в тому, що він звертався до лікарів, а що він не уповав на Господа. Так само, як він уповав на дипломатію, на сирійського царя, а не на Господа. І бачимо такий ось кінець царювання Аси. Що ми можемо взяти для себе? Ми не знаємо, що вчинить людина. Людина абсолютно ненадійна. Навіть святий Петро, якого назвав Господь скелею, насправді дуже часто був тим каменем, на який неможливо спертися, тому що він покотиться вниз згори, і ти з ним покотишся. Це як сьогодні каже пророки і Азарія, і Ханані, наше серце має бути із Господа. Ми бачимо приклад нечистивого царя Авії. Промова його була як промова євангельського пастиря великою мірою, ну, принаймні, старозаповітного служителя. Ми бачимо побожного реформатора, який кидає пророка до в'язниці за те, що він сказав правдиве слово його. Отже, уповаємо на Господа, а не на людей, не на дипломатію, ні на лікарів. Уповаємо на Бога. І він, дорогі брати і сестри, дасть нам і побожних царів, а часом направить стопи і непобожних царів для нашого блага. А я нагадую, що для нас, як для лютеран, для євангельських віруючих, найважливіше, щоб в державі була проповідь Євангелія дозволена, щоб ми могли вільно збиратися і молитися, до речі, і за царя, дякуючи йому і за це. І також пам'ятаємо, що Господь добрий, Господь благословляє. І Юдею тоді він після Аси благословив іншим побожним царем Йосафатом. А головне, що Господь благословив собою, Господом Ісусом Христом, все людство і нас з вами, тому що саме із цього кореня Єсея, Давида, Соломона, Рехаваама, Авії, Аси, а далі от Йосафата. Як доживемо, то наступного року, можливо, ми звернемося до його історії.
І пам'ятаємо, що все Писання свідчить про Христа, а його родовід у Матвія і у Луки, але особливо яскраво у Матвія, особливим чином показує нам нашого Спасителя, зустріч з яким ми очікуємо ось наступної неділі на Різдво Господнє. А сьогодні зустрічаємося у таїнстві. На славу Божу! Амінь.